Новини Клесівської територіальної громади. 22 грудня відбулося засідання виконавчого комітету Клесівської селищної ради. До участі в засіданні прибуло 13 членів виконкому з 15 обраних. Розпочали роботу із затвердження порядку денного та регламенту роботи. Загалом на розгляд виконавчого комітету доповідачі представили 10 питань. Отож, члени виконавчого комітету погодили проєкт бюджету селищної ради на 2022 рік. Прийняли на квартирний облік двох жителів Клесова. За відповідними зверненнями громадян впорядкували адресне господарство. Затвердили протоколи електронних аукціонів, погодили комунальному підприємству «Клесівводоканал» розрахунок обсягу заборгованості з різниці в тарифах на послуги з водопостачання та водовідведення за жовтень-листопад 2021 року. Заслухали інформацію начальниці служби у справах дітей селищної ради щодо стану виховання та проживання дітей в сім'ях, що опинились в складних життєвих обставинах. Було також вирішено встановити на облік дві сім'ї, як такі, що опинилися у складних життєвих обставинах. Визначено порядок побачення батька з дитиною, надано дозвіл на реєстрацію місця проживання малолітньої дитини без згоди батька, враховуючи інтереси дитини, а також надано дозвіл на вчинення правочину дарування житлового будинку трьом малолітнім дітям. На кінець порядку денного розглянули звернення громадян щодо надання матеріальної допомоги на поховання та лікування. Були прийняті рішення про виплату допомоги на загальну суму 23 тисячі гривень. Рішення виконавчого комітету можна переглянути на сайті Клесівської територіальної громади в розділі «Виконавчий комітет». Новини Клесівської територіальної громади. 24 грудня відбулася чергова 19-та сесія Клесівської селищної ради другого скликання, яку провів селищний голова Віктор Буйний. До участі в пленарному засіданні прибуло 14 депутатів. На порядку денному розглянули та прийняли 44 рішення, більшість яких стосувалась земельних відносин. Та головним було питання селищного бюджету на 2022 рік. Доповідала по цьому питанню начальниця фінансового відділу Катерина Бондар. Відтак, доходи бюджету селищної територіальної громади на 2022 рік складають 122 356 045 гривень, у тому числі доходи загального фонду 121 127 722 гривні та доходи спеціального фонду 1 228 323 гривні. Видатки заплановано в сумі 122 356 045 гривень, в тому числі з загального фонду 120 937 722 гривні, спеціального фонду 1 418 323 гривні. Ці видатки спрямовано на утримання закладів та установ громади, а також на виконання заходів та програм місцевого значення. Разом з тим, депутатським корпусом також прийнято рішення про внесення змін до фінансових планів на 2021 рік та затвердження планів на 2022 для комунальних некомерційних підприємств «Центр первинної медико-санітарної допомоги» та «Клесівська районна лікарня». Затвердження фінансового плану КП «Клесівводоканал», про делегування повноважень, внесення змін до штатних розписів закладів освіти, про структуру та штатний розпис виконавчих органів ради на 2022 рік, про встановлення розміру допомоги на поховання померлих громадян та інші. З усіма цими прийнятими рішеннями можна ознайомитися на нашому сайті в розділі «Рішення протоколи сесії Клесівської селищної ради». Новини Клесівської територіальної громади. Сергій Баранов-Орел, який віддав життя за незалежність України неньки, 28 грудня святкував би свій 38-й день народження. З цього приводу селищний голова та працівники ради відвідали місце спочинку героя, а також поклали квіти до меморіальної дошки. Сергій назавжди залишиться в серці клесівчан як приклад патріотизму, незламності духу, добра, самопожертви та безмежної любові до України. Мудрий і мужній – справжній воїн-захисник, який поклав своє життя на вівтар майбутньої перемоги в ім'я миру і добра на рідній землі. Новини Клесівської територіальної громади. Днями у Рівненському обласному центрі фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» було визначено кращі 6 з 64 територіальних громад Рівненщини з реалізації проєкту «Активні парки. Локації здорової України» за підсумками 2021 року. Приємно, що відзначили спортивні активності жителів Клесівської громади, які організовує та проводить координатор проєкту
Юлія Кучер. Тож вітаємо нашу активну громаду та її координатора з третім місцем у конкурсі «Кращі активні парки Рівненщини 2021 року». Та будьмо ще активнішими та завзятішими борцями за наше здоров'я. Новини Клесівської територіальної громади. Клесівські борчині Ірина Дубовець та Людмила Солоха з 21 по 23 грудня були учасниками чемпіонату України з вільної боротьби серед молодших юнаків та дівчат 2008-2009 років народжень. Вони виступали у складі команди Рівненської області. За результатами змагань Людмила Солоха у ваговій категорії 42 кілограми опинилася на сьомому місці, а Ірина Дубовець посіла третє місце, вагова категорія до 46 кілограм. А ще з приємних подій минулого тижня, які потішили не лише причетних до спортивного життя в селищі, а й усю громаду, стало те, що 5 борчин Клесівської дитячо-юнацької спортивної школи та громадського об'єднання «Спортивний клуб «Фаворит» отримали посвідчення кандидатів у майстри спорту. Цих почесних звань завдяки своїй наполегливій праці на тренуваннях та успішним виступам на змаганнях удостоєні спортсменки Інна Бугай, Соломія Мацелик, Дарина Дубовець, Анна Яцкевич, Софія Фесюк. Селищний голова Віктор Буйний особисто вручив посвідчення, привітав дівчат та їх тренерів з їхніми здобутками і побажав успіху у майбутньому. Новини Клесівської територіальної громади. Оголошення. 6 січня з 10 години в Центрі надання адміністративних послуг, що знаходиться на першому поверсі селищної ради, проводитиме прийом працівник управління Пенсійного фонду України щодо призначення, виплати, перерахунку пенсій тощо. Новини Клесівської територіальної громади. 27 грудня святкувала свій день народження Світлана Коцюба, завідуюча клубом села Карасин. Дорога Світлана Вікторівна, сердечно вас вітаємо та бажаємо, щоб з кожним сходом сонця ще одна задумана вами мрія збувалася. Нехай нескінченними буде запас бажань, а кожне з них – заповітним. Нехай доля завжди всміхається, а кожен новий день приносить лише успіхи. Щастя вам, здоров'я та всіляких гараздів! Новини Клесівської територіальної громади. А далі про підсумки року, що минає, для вас розповідає голова Клесівської територіальної громади Віктор Буйний. Шановні жителі моєї рідної Клесівської територіальної громади, на порозі нового 2022 року хочу разом з вами порадіти успіхами і здобутками, які досягли спільною працею, чином переживання та взаємопідтримкою у насичені будні і яскраві святкові дні 2021 року. Передусім приємно зазначити, що основний бюджетний ресурс ми спрямували на наше майбутнє, тобто на належне функціонування дитсадків, шкіл та позашкільних навчальних закладів громади. Крім поточних витрат на їх отримання, ми здійснили поточний ремонт і облаштування спортивного залу Клесівського ліцею та ремонт приміщень закладу, на що загалом витратили майже 1 мільйон гривень. У Карпівській школі також здійснили капітальний ремонт приміщення. У Погачівській початковій школі зробили прибудову внутрішніх вбирали. Дуже великі видатки, а це майже 2,5 мільйона гривень виділили на реконструкцію Карасинської школи, що було тривалий час необхідністю, а сьогодні стало реальністю. Так само, як і підключення всіх закладів соціальної сфери нашої громади до мережі інтернет, нарешті спеціалізоване оптичне волокно довели і до сіл Рудня, Карпилівська та Караси. Адже усі діти мають право, а тепер ще й можливість на рівний доступ до якісної освіти. А ще цьогоріч ми здійснили поточний ремонт покрівлі, внутрішніх каналізаційних мереж та передопалених котлів в приміщенні поліклініки місцевого центру медико-санітарної допомоги. Надали субвенції в розмірі 650 тисяч гривень на реконструкцію дитячого терапевтичного корпусу Сарненської центральної районної лікарні і досягли порозуміння у наданні медичних послуг жителям Клесівської громади. Крім того, що в рамках державної програми «Велике будівництво» збудували 3 кілометри сучасної дороги, якість якої вже відчули всі клесівчани. На виконання заходів будівництва, реконструкції, ремонту доріг комунальної власності витратили майже 1 мільйон гривень із місцевого бюджету. Відразу
відзначити, що у наших планах досить амбітні цілі щодо подальшого покращення шляхової мережі громади, зокрема капітальний ремонт дороги від Старшого до Клесова і асфальтування сполученням Карпилівка-Карас. Понад 1,5 мільйона гривень використано на виконання заходів програми по заміні водопровідно-каналізаційних. Зокрема, на вулицях Мічуріна, Чайковського, Залізнична, Молодіжна та інші. Нині на стадії розробки проєкту кошторисна документація на реконструкцію насосної станції селища Клесів. Ми докладемо максимум зусиль, аби найближчим часом забути про проблему із безперебійним постачанням якісної води. Більше 3 мільйонів гривень ми витратили на реконструкцію і поточний ремонт лінії електропередач та освітлення населених пунктів громади. Приємно, що такі роботи нарешті дійшли і до села Пугач, і до села Карас. До речі, цей процес триває. Суттєвої підтримки надали ОСББ Клесів для здійснення капітального ремонту покрівель цих будинків. І постійно реагували на звернення громадян, надаючи посильну допомогу у вирішенні найрозуманітніших питань. Ішли на зустріч із підприємствами та підприємцями, сприяючи їм у веденні господарської діяльності в рамках чинного законодавства і визначених повноважень. Натомість відчули стабільну підтримку і допомогу у вирішенні різнопланових проблем та у наповненні бюджету. Хочу щиро подякувати за ваші спільні здобутки депутата, членам виконкому та працівникам апарату селищної ради, керівництву усіх рівнів, а найбільше кожному мешканцю територіальної громади, які повсякденною копіткою працею будує майбутнє своїх родин і своєї малої батьківщини загалом. Я щиро бажаю, аби у новому 2022 році наша спільна праця принесла ще більше позитивних результатів і приємностей для кожного з нас. Нехай усі хороші мрії стануть реальністю, а близькі люди – запоркою щастя. Нехай різдвяна зоря стане яскравим сигналом для приємностей, які заполонять нашу буденність після таких нелегких часів, які переживаємо нині з острахом і до вірусної, і до військової небезпеки. Нехай світлі провісники небесних сил щодень подають нам хороші новини. З Новим роком вас і з Різдвом Христом! Новини Клесівської територіальної громади. І вже традиційно завершуємо передачу новини Клесівської громади вітальними побажаннями для іменинників Клесівського кар'єру народних копалин «Технобуд». Тож, дорогі іменинники, першими вітальні побажання шлемо для Олександра Добридніка, який свій день народження зустрів 23 грудня. 24 грудня своє новоліття відзначила Ольга Мальник, 25 грудня – Андрій Кузнець, а 29 грудня – день народження у Максима Шарка та Юрія Кузьмича. Дорогі іменинники, щиро зичимо вам міцного здоров'я, щасливого повсякдення, миру, затишку, добробуту. Нехай кожен день дарує вам побільше радісних моментів. Нехай друзі будуть надійними, кохані люди вірними, а доля сприятливою. І наступне музичне вітання звучить саме у вашу честь. Чому я дзвоню? Бо дуже сильно тебе я люблю. З днем народження, з днем народження. І знаєш, чому я дзвоню? Бо дуже сильно люблю твій день народження, день народження. Не було кордонів поміж нами, поміж нашими серцями. Просто їх не виникало, просто ми не вимикали. Не на мить зв'язок, що між нами майори. Тримнішин лок, подзвони мені лилток. Ніколи мені не забажали наші довгі розмови. Якби ти тільки знала, як мене врятували тоді твої слова. Я чекаю, коханий, я назавжди твоя. Я напишу, мала, я повертаюся додому знову. Будемо разом, повір моєму слову. Я сам як привід, шукаю привід, сказати привід. Передзвоню, мала, я майже-майже тут. Бувай, чужі голоси мене по всьому світу звуть. Але ти знаєш, що для мене тільки ти одна. Тому дзвоню, щоб повернути я тобі твої слова. І знаєш, чому я дзвоню? Бо дуже сильно тебе я люблю. З днем народження, з днем народження. І знаєш, чому я дзвоню? Бо дуже сильно люблю твій день народження, день народження.
там вітаю тобі серце, азурі небеса. І коли серед ночі дзвонить телефон, я хапаю його і забувши про сон, як ти моє кохання, скажемо в унісон. Цей день, твій день, прошу почу тобі з днем народження. Цей день, твій день, день ми загубимось, вночі продовжимо. Знаєш, чому я дзвоню, бо дуже сильно тебе я люблю. З днем народження, з днем народження. І знаєш, чому я дзвоню, бо дуже сильно люблю твій день народження, день народження.